Журналістів відкритого пані Лія зустрічає з усмішкою. Та радість зникає, коли згадує про лютий 22-го. Я виїжджала з ким, з друзями, товаришами, сказали, будуть Харків бомбити, зараз Харкова не буде, Северний Салтик, зараз все розбомбять, швидко виїжджаємо. Пані Лії 83 роки, вона переселенка з Харкова. До Дніпра переїхала на початку повномасштабної війни. Жінка мешкає у місцевому пансіонаті. Тут знайшла нових друзів. Сумувати за минулим життям часу майже немає, розповідає пані Лія. Та додає, мріє залишитися. То ходимо на річку, там кормимо уток, лебідь там є, то собачок покормимо. Зі всіма хороших отношеннях стараємося допомогти тим, хто постійно живуть. Понимаете, где-то что-то писать не можуть, где-то что-то в магазин не можуть сходити. Хожу в магазин, що-то їм допомагаю. Це геріатричний пансіонат – один з найбільших в Україні. Він розрахований на 605 людей. Наразі всі кімнати заповнені, говорить директор закладу. Та додає, там проживають люди різного віку. Наймолодшому – 18, найстаршому – 92. В нашому пансіонаті знаходяться люди, інваліди першої, другої групи, люди, які вже пересягнули 60-річний вік, тобто ті ж пенсіонери, і люди з розладами психічного ваду. На даний момент в нашому закладі знаходиться 177 чоловік, це ті, які були евакуйовані із зони бойових дій. У листопаді 23-го року до пансіонату завітали представники благодійного фонду та запропонували свою допомогу, каже директор закладу. За 2 місяці замінили понад 350 вікон. Ми побачили такі точки найбільш тяжкі, з якими потрібно було працювати. Тобто, в першу чергу, ми побачили, що у одному з корпусів пансіонату були старі вікна, і це спричиняло, по-перше, великий рівень вологості, по-друге, просто холодно, вітер і так далі. І ми замінили всі вікна у корпусі. Зараз же благодійники подарували техніку, 3 телевізори, щоб Лія та її друзі могли подивитися новини, улюблені фільми та прогноз погоди. А ще волонтери передали 5 ноутбуків, аби жителі спілкувалися з рідними. На цьому благодійники зупинятися не планують. Нині ремонтують санвузли, а у майбутньому хочуть облаштувати кімнати відпочинку. Антоніна Чайко та Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».